У Сумах новий мікрорайон отримав назву. Відтепер житловий масив між вулицями Михайла Кощія, Миколи Данька та проєктної номер 12 називається Озерний. Він розташований неподалік від Блакитних озер. Зазначена територія була затверджена як розроблений детальний план території, і для впорядкування назв були проведені громадські слухання, приймали обговорення громада, а також учасники АТО, які отримали там земельні ділянки. Офіційні назви отримали і сумські мости та шляхопроводи. Харківський, понятно, Харитонінка, понятно, також на Троїцькою біля усадьби. Так. Пішохідні мости, парковий, сільський, ринок, Холодногірський,